Криза через карантин – уже типове явище для бізнесу в усьому світі, та особливо нищівна. Вона саме для дрібних підприємців. Вони потребують найбільшої підтримки, бо без неї шансів вижити майже не мають. Так, бельгійські перукарі нарікають на дискримінацію з боку влади. Працівники б'юті-сфери обурені, що в сусідніх країнах їхні колеги працюють, а вони змушені досі бути закритими на карантин. Як реагує влада країни та чи готова вона підтримати малий бізнес, розкаже Олена Абрамович. Попри світло, у вітрині цього перукарського салону насправді він зачинений. Його власник Тоніо приходить сюди щотижня, аби забрати листи з платіжками та перевірити, чи все нормально працює. Приходжу трохи розвіятися, коли зможу працювати і як довго витримаю без допомоги, хто зна. Є ті, хто закрився взагалі. Хтось витривалий, і подивимось. Під час першого локдауну навесні всі перукарські салони отримували допомогу від регіону. 4 тисячі євро, щоб сплачувати оренду приміщення та інші рахунки. Надійшла тоді вона блискавично швидко, менше ніж за місяць після вимоги закритись. Цього разу тиша, нарікає Тоніо. Уже закінчився листопад, тобто цілий місяць плюс кілька днів, як ми зачинені, але й досі нічого не отримали. Другу хвилю локдауну в Бельгії оголосили 1 листопада. І тоді, як 1 грудня магазини знову відкрилися, салони краси та ресторани досі не працюють. Проте це не означає, що їх залишили сам на сам з фінансовими проблемами, запевнили урядовці. Просто цього разу процедури нарахування допомоги стали більш персоналізованими і, відповідно, ускладнилися. Ми намагаємось закрити це питання якомога швидше. Утім, процедури вимагають часу. Є виплати, які варіюють залежно від виду фіксованих витрат на діяльність того чи іншого підприємця. Залежно від того, чи він змушений був повністю зупинити роботу, чи нічого взагалі не продає, і чи є в нього постійні платежі, які треба сплатити за будь-яких обставин. Програм допомоги бізнесу, малому чи великому, в Бельгії чимало. Це і щомісячні виплати мінімальної зарплати підприємцям, і відтермінування податків, і програми, що дозволяють компаніям оформляти працівників як тимчасово безробітних. При цьому всі витрати бере на себе держава. Під час першого локдауну для отримання допомоги вимагалося подати максимально просту онлайн-заявку. Схема тимчасового безробіття, яку ми вдосконалили і зробили майже автоматичною, допомогла врятувати чимало робочих місць. Понад 1 мільйон людей були оформлені як тимчасово безробітні. Це приблизно третина працівників приватного сектору. І приблизно стільки ж приватних підприємців були змушені тимчасово закритися, і вони отримали допомогу, щоб вистояти в цей період. З осені для того, щоб отримати державну допомогу, компаніям та приватним підприємцям потрібно вже демонструвати певні втрати прибутків. І для тих, хто потребує суттєвішої допомоги, уряд допомагає в переговорах із банками щодо отримання кредитів. Порятунок бізнесу, як великого, так і дрібного, у часи коронакризи – це першочергове завдання для бельгійської влади. Адже податки тут часто сягають більше 50%. І втратити платників згубно для економіки. Тож краще зараз їх максимально підтримати, аби завтра не залишитись без годувальників. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Індар».